Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці ми продовжуємо говорити про подовження приголосних. І сьогодні поговоримо про подовжені приголосні звуки Ч, С, Д. І дізнаємося, як їх позначають на письмі. Виконаємо дихальні вправи. Вправа називається повітряна кулька. Уяви, що у тебе в животику повітряна кулька. Глибоко вдихаємо носиком, надуваємо животик. Видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка. І її треба задути. Глибоко вдихаємо через носик і видихаємо через ротик. І промовляємо. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Промов чистомовки. Де, цуценя руде. Са, це оса. Це, веселе сонце. Ле, мишеня мале. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова вимовляй чітко. Пригадай, які приголосні звуки у деяких словах між голосними у вимові подовжуються. І на письмі подовження приголосних позначається двома однаковими буквами. Твоє завдання – прочитай слова, назви букви, що позначають подовжені приголосні звуки. Розглянь малюнки, добери до кожного малюнка відповідне слово. Прочитай слова. Обличчя. Волосся. Підборіддя. Колосся. Назви букви, що позначають подовжені приголосні звуки. У слові обличчя це дві букви Ч, які позначають подовжений м'який приголосний звук Ч. У слові волосся це дві букви С, які позначають подовжений м'який приголосний звук С. У слові підборіддя це дві букви Д, які позначають м'який подовжений приголосний звук Д. І у слові колосся дві букви С, які позначають м'який подовжений приголосний звук С. А зараз розглянь малюнки. І тобі треба дібрати до кожного малюнка відповідне слово. Що це? Колосся.
волосся, обличчя, підборіддя. Розглянь малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай вставлені слова. Правильно вимовляй подовжений приголосний звук. Прочитай речення. Прочитай слова для довідки. Волосся, обличчя. Розглянь малюнок. У дівчини довге волосся. Прочитай вставлене слово. Правильно вимовляй подовжений приголосний звук. Постав відео на паузу, прочитай речення. Розглянь малюнок. У хлопця дуже коротке волосся. Прочитай вставлене слово. Правильно вимовляй подовжений приголосний звук. Постав відео на паузу, прочитай речення. Розглянь малюнок. Дівчинка вмиває обличчя. Прочитай слово, яке ми вставили. Постав відео на паузу і прочитай речення. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма. Коніжка бігла край доріжки і зустріла хробачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки, і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павутиння наплили, і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Твоє завдання – з'єднай однакові фігури. Прочитай слова парами. Запиши слова парами в зошит. Підкресли в словах букви, що позначають подовжені приголосні звуки. Спочатку прочитаємо слова. Коріння, сміття, зілля, взуття, гілля, каміння. Тобі треба з'єднати однакові фігури, щоб утворилися пари слів. Давай з тобою утворимо першу пару. Коріння, вірно, каміння. Сміття, взуття.
зілля, гілля. Молодець. А зараз запишемо ці слова в зошит. Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши 15 листопада класна робота. Запишемо пари слів. Коріння, каміння. Підкресли в словах букви, що позначають подовжені приголосні звуки. У слові коріння це дві букви Н, і у слові каміння теж подвоєні букви Н. Сміття, взуття. Не забувай підкреслювати в словах букви, що позначають подовжені приголосні звуки. Зілля, гілля. А ми продовжуємо. Підборіддя, волосся, плаття, колосся, багаття, знаряддя. З'єднай однакові фігури. Підборіддя, знаряддя. Волосся, колосся, плаття, багаття. І у нас з тобою утворилися пари. Підборіддя, знаряддя, волосся, колосся, плаття, багаття. Запишемо пари слів в зошит. Підборіддя, знаряддя. Не забувай підкреслювати в словах букви, що позначають подовжені приголосні звуки. У слові підборіддя це дві букви Д, у слові знаряддя теж дві букви Д, які позначають подовжений м'який приголосний звук Д. Волосся, колосся. Плаття, багаття. Ми закінчили роботу і в кінці поставили крапочку. Підведемо підсумок уроку. Ми вже з тобою знаємо, що м'які приголосні звуки у деяких словах між голосними у вимові подовжуються. І сьогодні ми балакали про подовжені м'які приголосні звуки Ч, С, Д, які на письмі позначаються двома однаковими буквами. А я дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!